Пандемія коронавірусу стала глобальним викликом для людства. Місцеві лікарні Тернопільщини виявилися не готовими до роботи у надзвичайних ситуаціях. Кількість хворих зростала стрімко, спецзасобів і обладнання не вистачало, хворіли лікарі. Головний лікар Кременецької районної лікарні розповідає, у цій ситуації найбільше лякала невідомість. Коли ми зіткнулися з пандемією, ми не бачили, скажімо, і важко було спрогнозувати розвиток і кількість тих пацієнтів, які можуть до нас потрапити. Оце була, скажімо, основний такий елемент, елемент паніки серед населення, елемент паніки серед пацієнтів і елемент паніки серед медичних працівників. Оцей період був дійсно надзвичайно складний, коли засоби захисту зникли з продажу, їх, якщо можна було придбати, то за великі суми, які були просто нерентабельні, при тому фінансування лікувальних закладів, які були на той момент. Самостійно справлятися медикам ставало важко. Допомогу довелося просити в органів місцевого самоврядування, громадських організацій тощо. У районній лікарні Кременця запевняють, це дозволило побачити проблеми, аби сьогодні пишатися змінами. Ми приймаємо участь в реконструкції приймального відділення «Велике будівництво», проєкт президента. І ми, власне, от наш лікувальний заклад, як опорна лікарня, ми працюємо так. Ми працюємо над цим. Проєкт вже готовий, пройшов експертизу. Зараз очікуємо кошти для того, щоб їх зреалізувати. Ми підписали наш лікувальний заклад. Ще, ви знаєте, що у нас змінилася з 1 квітня система фінансування. Ми підписали 9 пакетів медичних послуг. Ще, крім того, ми підписали 2 пакети по допомогі по ковід. Завдяки їм ми зараз покращуємо матеріально-технічну базу. Поки МОЗ передбачає можливість другої хвилі восени, на місцевому рівні влада вже ініціює створення нових інфекційних відділень у медзакладах. Йдеться про обласний інфекційний стаціонар на базі фтизіопульмонологічного центру у Березовиці. На черговому пленарному засіданні виділили 1 мільйон на проєктно-кошторисну документацію. Завдяки співпраці з адміністрацією і по домовленостям, наскільки мені відомо, бюджетний комітет Верховної Ради погодив виділення 33 мільйонів на будівництво такого інфекційного відділення з 25 буксованими відділеннями. Поки люди мають навчитися відпускати паніку та страх в умовах коронавірусу, держава виважено продумати правильну стратегію підтримки медзакладів, як центральних, так і районних.